Радіопромінь представляє «Промінь. Живий». Дивіться і слухайте «Промінь. Живий». Сьогодні у програмі. Вони гучно заявили про себе. Їхня музика звучить у британській рекламі. О, вони популярні десь за межами, а ми про них не знаємо. Треба дізнатися. Гурт «Тік-ту». Молоді, але... чи амбітні? Чому вони уникають пропозицій, від яких зазвичай ніхто не відмовляється? Бо лейбл тобі не знімає кліпи, дає тобі гроші на твій розвиток. І досі залишаються у рідному Тернополі. Але всього завжди є і інша сторона медалі. Так хто вони? Професіонали чи провінціали? Ми жартуємо про себе, що ми є тернопільські реднеки. Будьте з нами і дізнавайтеся. Дивіться і слухайте «Промінь. Живий». «Промінь. Живий». Коли чуєш ці ритми, фірмово заплетені у міцний вузол інді-попу та електроніки, здається, що це якісний продукт, створений десь за кордоном. Проте це цілком «Made in Ukraine». За якихось 4 роки гурт «Тік-ту» відмітилися чи не на всіх вітчизняних муз-фестивалях. 2016-го їхня платівка «Шума» стала альбомом року за версією видання «Карабас Лайв». А вже за рік їхня пісня звучала в рекламі британського бренду. Тим складніше повірити, що народжена ця музика у тісних стінах домашньої студії звукозапису у Тернополі. І роблять її ось ці троє. Знайомтеся! Наталя Багрій – соло, скрипка, флейта і альт. Роман Божко – бас, клавішні та програмування. І Лесик Драчук – ударні. А разом вони – гурт «Тік-ту». Гурт «Тік-ту» – це саме те, що називають новою українською музикою. Принаймні, такого у нас ще не чули. Щоб віднайти звучання, яке ламає музичні шаблони, музикантам довелося освоїти чимало інструментів – скрипку, банджо, флейту, орган, перкусію, альт. Що там запотребувані, змусять співати навіть кактус. І створювати свою музику вони можуть будь-де, та хоч у ліфті. Це спокійна ода радості. Це маленька сім'я така собі. Тік-ту – це формація з трьох людей, які знайомі все своє свідоме життя. Переграли в багатьох різних колабораціях, гуртах, різних формах. Але чому вони так і не реалізували себе в інших проєктах? Що знайшли у Тік-ту? Як зазвучали аж у Британії? І з чого, власне, усе почалося? Про це далі у «Промінь. Живий».
Вони граються з мелодією, як і з м'ячем. Майстерно продають пас, підхоплюють передачу. І це не випадково. Адже музиканти давно знайомі і навіть виступали на одній сцені. Ми пробували раніше ще в гурті Echo Gardens теж грати разом, але в нас там кожного були зовсім інакші функції, інші інструменти. І щось було в цьому не так. Ми не отримали задоволення від живого виступу. Таке враження було, що ми після концерту ніби як і нічого не робили. То ми з Наталією грали в «Ті, що падають вгору», в «Nameless», зараз граємо в «Тік-ту». І це музика, яка відрізняється одна від одної кардинально. І дійсно, сьогодні це тріо «Тік-ту» виглядає так органічно, що неможливо уявити. Колись це був дует. І розпочав він своє існування 4 роки тому. Причому віртуально із треку «Колихана». Він був зроблений в режимі онлайн. Рома надіслав музику. Я придумала текст і мелодику. І також йому надіслали. І їм це так сподобалося, що вони почали грати разом. Спершу навіть не замислюючись над назвою гурту. Її довелося вигадувати похапцем. Коли дует почали запрошувати на концерти, постало питання, як його анонсувати. І назва виникла сама собою. Наталка в дитинстві жила у Литві і згадала фразу «Тік-ту», що в перекладі значить «тільки ти». Ну хто, як не ти, буде грати зі мною цю музику, вирішили Роман і Наталя. І не здогадувалися, що невдовзі їх стане троє. Коли Наталя і Роман зрозуміли, що їхній музиці не вистачає ритмики ударних, вони не стали далеко ходити і запросили того, кого знали чи не все життя. До нас доєднався Лесик Омодадо, барабанщик. Прекрасний музикант, такий самий прекрасний, як і Роман. Що насправді збагатило цей весь процес, пришвидшило його. Він став різноманітнішим, він став цікавішим за рахунок живих барабанів. Але що ж такого вони отримали у «Тік-ту»? Того, що не мали в інших формаціях. Що й досі, ось уже 4 роки, тримає їх разом. Наталку Багрій тернопільська музична тусовка знала давно, як різнобічного музиканта. Альтистку, бек-вокалістку, клавішницю, взагалі людину, оркестр. Вона сама писала свої пісні якісь на ничку десь, поки ніхто не бачив. Але саме в «Тік-ту» вона розкрилася повністю і зовсім несподівано. Насправді мені дуже хотілося спробувати співати і ставитися до голосу як до свого додаткового інструменту, як музичне оздоблення в кожному треці. Не було мети стати вокалісткою, просто мені сподобався сам тембр, який я просто сама не знала. І хлопці мені у цьому допомогли. Вони сказали: так, у тебе чудесний голос, ми би хотіли продовжувати. Та головне, кожен отримав нарешті свободу створювати свої власні ноти. В «Тік-ту» ми можемо реалізовуватись повністю, оскільки ми всі троє являємося авторами, ми всі троє пишемо. І кожен зайняв своє місце, яке йому найбільше подобається і в якому він себе найбільше комфортно почуває. Oh,
Далі у програмі гурт «Тік-ту». Уже за мить розкажуть усю правду один про одного. Такий собі цензор. Ми всі троє самі і палачі, і помічники. Про складнощі в колективі. Ми навіть спокійно і красиво виважено не можемо відзнятися у фотосесії. Кожен дивиться в різну сторону. І, звісно, про свою музику не для всіх. Вони вже друзі жартують, що нам треба скоро у дитсадочках виступати. Дивіться і слухайте тільки у «Промінь живий». «Промінь живий». «Промінь живий». Для цих трьох з гурту «Тік-ту» місце для репетиції не має значення. Достатньо просто зібратися разом. Є студія нашого друга Вадима Возняка за містом, де ми можемо приїжджати, де навколо взагалі на кілька кілометрів нема жодної хати, нема нічого, тільки поле, хатинка і там топове обладнання, на яке ми можемо законспектувати свої ідеї або взагалі їх записати. Саме там і народжується нове звучання. Багато записували на вулиці, прямо в полі ставили мікрофони з шумом вітру, якимись пташечками, ще щось. І, як показує навіть статистика в інтернеті, що пісні, які записали саме там, вони найбільше прослуховуються. Приносить задоволення писати трек, зводити його і все. Здебільшого ми ж не слухаємо навіть ту музику, яку самі вже зробили. Це вже стає нецікаво, ось це зробити щось нове. Та якщо із музикою немає проблем, то ідей для пісень інколи не вистачає. Бувають ступори, коли ти здивишся на світ і навколо ти не маєш що відбити. І тоді «Тік-ту» звертається до вічної теми – кохання. Але й тут вони схильні бути оригіналами. Ти або віриш виконавцю, або не віриш. От коли хтось дуже слізно плаче якимись описами нещасливого кохання, часом буває так, що я не вірю цій людині. У нас дуже багато в музиці суму, жалості, печалі, нерозділеної любові, якихось таких страждань, які ятрять душу, там виривають з грудей серце. Насправді нашою музикою нам би хотілося показати, що існує спокійна, розміркована любов. Хотілося би нею обійняти всіх людей на світі і заспокоїти їх, і сказати, що все добре, все чудесно, завтра буде краще, ніж сьогодні. Крадаючись, несе.
Кожному виконавцю свій фанат. За 4 роки існування гурт Тік-Ту завоював своїх прихильників, які з ними віднині і назавжди. Якась частина аудиторії вже є наша. І це така дуже міцна аудиторія, це люди, які нам близькі по духу. Хоча подобатися усім неможливо. Є фанати, але є і хейтери. Хлопці намагаються не звертати увагу на те, що про них пишуть у мережі. Хлопці, але не Наталка. Деколи, коли їй щось в'їсть, вона, звичайно, розповідає. Але ми з Леськом скажемо їй просто перестань це читати. На що вона тобі? Не варто зважати на думку мас. Моя думка особиста. Якщо ми троє пройшли цензур один одного, і всі троє погодили якусь пісню, чи кліп, чи ще щось, далі вже немає сенсу паритись. Якщо люди підтримали нас, супер, значить місія якась вдала, виконана. Та основний тест – їхня музика проходить на сцені, один на один із публікою. Це все бачиш тільки на концерті, як люди до тебе ставляться. Ти коли граєш, ти звертаєш увагу на людей, як вони реагують, і тоді ти почуваєшся піднесений. Бо ти в правильному місці і робиш те, що маєш робити. Але для кого вони таки грають? Хто він, їхній найвідданіший слухач? Тік-Ту це, напевне, не для всіх, але, як на мене, ця музика не є дуже складною. Я думаю, що Тік-Ту це швидше музика місцями для малих дітей. У нас вже друзі жартують, що нам треба скоро в дитсадочках виступати, що скоро одні діти будуть приходити на наші концерти. І дійсно, навіть у коментарях до відео гурту люди пишуть, в якому захваті їхні дітлахи від почутого. Зрозуміла, як казка і чарівна, як ранок на Різдво, музика Тік-Ту не дає найменшим слухачам стояти на місці. Виступали ми в Бучачі на День міста, і було дуже багато молоді, старших людей, але перед нами танцювали тільки діти. Було десь, може, 20 дітей, які просто танцювали перед нами. Як на мене, вони є найкращим відображенням того, що ти робиш. Якщо подобається дитині, то це багато про що говорить. Сірий-сірий котку, дам тобі роботку, вузка золотенькі, пучечки тепленькі. Ой, як прийдеш, мамця, матінка мила.
На сцені вони доповнюють одне одного. Гурт «Тік-ту» грає злагоджено і гармонійно. Проте у житті в них не все як по нотах. Ми навіть спокійно і красиво виважено не можемо відзнятися у фотосесії. Кожен дивиться в різну сторону, ніхто не може сконцентруватися. Наприклад, фотографія. Одному подобається, а двом це не подобається. І це конфлікт. Але як же вони вирішують конфлікти? І чому ці троє абсолютно різних людей і досі разом? Роман, Лесик і Наталя знайомі вже й самі не скажуть, скільки років. І тому знають, чого одне від одного очікувати. Багато є смішних історій, там, де Наталя щось завтикує, там-сям, забуває якісь квитки купити, ще щось. Але такою Наталка була завжди, від самого дитинства. Я приходжу в музичну школу, а заняття вже закінчилось давно. І в мене з собою такий малесенький букет ромашечок. Я підходжу до своєї вчительки, вона хотіла на мене накричати. Я підходжу і кажу: «Ірина Володимирівна, це вам». І вона розуміє, що кричати на мене вже немає змісту. Кожен з нас має свої глюки, свої сильні сторони, слабкі. І добре, що ми вже за довгий період часу це все вивчили. Але в цьому і є суть. Тобто злитися на когось з нас через якісь мінуси ми вже перестали. Тому що в цьому немає змісту, бо ніхто з нас вже не зміниться. Тим паче, що в них є ще один секретний метод, який допомагає вирішувати умить будь-які конфлікти. Завжди існує правило трьох. Тобто, якщо двоє згідні, то один пролітає. І це правило золоте, і воно завжди діє. Якщо ми, наприклад, двоє з Лесиком сидимо на студії, і ми не можемо вирішити, наприклад, барабани, бо я чую по одному, він чує по іншому, то приходить Наталя, і ми її просто питаємо, щоб вона нас розсудила, бо інакше діло далі не піде. А допоки гурт «Тік-ту» існує, значить це правило працює. Чомусь мені так здається, що ми один без одного все рівно не зможемо, хіба пороз'їжджаємось по різних куточках світу. Thank you.
далі у «Промінь живий» – тернопільські унікуми. Ті, хто хоче подорожувати, бачити інші світи. Гурт, що підкорює інші країни, але прописку не міняє. Ми в Тернополі нікуди не рвемося. Чому вони уникають привабливих пропозицій? Отримавши досвід роботи з великими лейблами, я для себе вирішив, що це не мій шлях. Відповідь далі у «Промінь живий». Живий. Промінь живий. 2017-го ця новина буквально розірвала музичну українську тусовку. Пісня «Маленькі малюсики» тернопільського гурту «Тік-ту» стала саундтреком рекламного ролика весняно-літньої колекції британського дому моди «Wolf and Badger». Що цікаво, англійці самі знайшли композицію на просторах інтернету і запропонували співпрацю. А за ними гуртом зацікавилися і на батьківщині. Як-не-як приємно чути українську мову в іноземній рекламі. Коли ти стаєш популярним за кордоном або відносно популярним, тоді починають відгукуватися люди на Україні. О! Вони популярні десь за межами, а ми про них не знаємо. Треба дізнатися. Можливо, це працює так. А між тим, це не перший досвід роботи музикантів за кордоном. Ну, я, наприклад, в Берліні пробував жити, музикою займатися, ще в інші країни, в Голландії. Подорожувати, бачити інші світи, знайомитися з цікавими людьми. Це дуже хороші відчуття, і їх можна набирати тільки у подорожах. Україною, іншими містами. Пробуватись на експорт, знімати класні кліпи, працювати з талановитими людьми. Оце надихає дійсно. Минув рік відтоді, як про їхню музику дізналися за межами України. І наразі виникає логічне питання. А де зараз Тік-ту? І що далі? На даному етапі ми дописуємо другий альбом. Ми не спішимо, як з першим альбомом, переписуючи по декілька разів, щоб видати, зарекомендувати себе. Цей альбом буде більш виваженішим. Треки будуть сягати більше 5 хвилин. Це навмисно. Нам би хотілося трошки чогось іншого, більше музичного обрамлення, і ми будемо там із нашими слухачами, сподіваюсь, купатися у музиці. І все це вони роблять, як і раніше, у себе в рідному місті, вдома. В Тернополі і пишемо музику, яка нам подобається. І нікуди не рвемося. Але що їх тримає у Тернополі? Чому вони досі не в Лондоні і навіть не в Києві? Відповідь уже за мить. Ми завжди повертаємось сюди на цей момент. Тут наші корені, наше місце. Маленькі малюсики.
Підкорити увесь світ, збирати стадіони, заробляти мільйони. Чи не це є мрією кожного артиста? Виявляється, ні. І гурт «Тік-ту» тому доказ. Вони й досі живуть і творять у Тернополі. Часто задають питання, чи ми хотіли би переїхати до Києва. Наразі нам таких потреб немає. Кожен з нас має свою точку опори, своє місце сили, в якому йому добре і комфортно тут, в нашому місті, в Тернополі. Але яка доля музиканта у невеликому місті? Не поспішайте із висновками. Наприклад, в Тернополі у мене є кілька робіт за сумісництвом. Я люблю музику симфонічного оркестру, також я працюю в камерному оркестрі і також я працюю в Тік-Ту. Це все музична робота. І мені вистачає абсолютно на життя. Якщо навіть піду у декрет, то я не скажу бай-бай музиці. Я не можу бути домогосподаркою, я не можу нічим іншим займатися. У рідному місті, як вдома, і стіни лікують. А в Тік-Ту, в Тернополі, тепличні умови. Кожен з нас має свою студію, ми маємо репетиційну базу, маємо кілька локацій, які завжди раді нас прийняти, якщо ми хочемо презентувати свою пісню, кліп чи концерт. І до того ж, ніякої конкуренції. Коли до нас приїжджають гості з мегаполісів, з інших країн, і вони так от нам кажуть, дивно, от ви коли говорите про своїх колег по сцені, от, про тернополян, ви їх не поливаєте брудом, навпаки, ви шукаєте в них щось хороше. Я думаю, що це ознака просто невеликої спільноти. Адже завжди краще триматися купи, особливо, коли робиш спільну справу. Саме так сталося, коли було вирішено створити у місті нову першокласну студію. Просто всі музиканти зібрались толокою, кажуть, давай там, будемо бетон мішати, стяжки робити, проводити каналізацію. І за півроку ми побудували студію, яка зараз стоїть, успішно працює, і ми там пишемо з двох альбом. А щоб творити класну музику, виявляється, не потрібні ані продюсер, ані звукозаписуюча компанія. Кіс, отримавши досвід роботи з великими лейблами, працюючи на велику машину, яка повністю вирішує за тебе всі питання, як ти маєш виглядати, яку музику ти маєш писати. Я для себе вирішив, що це не мій шлях, бо хочеться відповідати особисто за те, що ти робиш і що ти продукуєш. Тік-Ту зараз — це самобутній організм, своїми недоліками, своїми плюсами, але ми точно знаємо, що ми робимо і на чому ми стоїмо. Та чи знають ці музиканти, хто вони самі – професіонали чи провінціали? Тік-Ту – це не провінційна група. Це не провінційна група. Можна сказати, що Тік-Ту – це провінційна група, адже ми з Тернополя, це є невелике місто. Два проти одного. І якщо вірити правилу трьох, яке для себе давно вивів гурт, то Тік-Ту точно не провінціали. Утім, одне очевидно – вони створюють музику поза часом і за межами правил. Ми боремося за децентралізацію, але таким, як на мене, найуспішнішим чином. Просто продукуючи, звертаючи на себе увагу. Стараємось створювати якийсь довготривалий в часі продукт. Не тільки там лай-лай-лай, щось буде глибше, напевне. Тобто не пісню, яка буде модна цього сезону, а так, щоб, наприклад, її через 10 років хотілося послухати, і вона була досить свіжою і через 20, 30, 40 років. Та сьогодні вони просто створюють свою музику, не задумуючись про визнання чи то гонорари. Врешті-решт, якщо ти щиро робиш свою справу, хто знає, може невдовзі уже весь світ почне обертатися навколо твоєї крихітної планети. Thank you.
Дивіться у наступній програмі. Сьогодні гурт «Літай» знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Але чи так було завжди? В мене зовсім не було ніяких музичних талантів. Коли я почав співати, це було щось жахливе. Як же цей хлопець змусив співати свої пісні мільйонну армію фанатів? Просто 3 роки ти кожен день щось співаєш, співаєш, слухаєш, ненавидиш себе, розумієш, що ти робиш погано і щось змінюєш. Та чим завоював серце крутого британського продюсера? Він подумав, що це, в принципі, команда, яка вже грає, яка з Британії, команда, в якої є якийсь бекграунд. Історія успіху, яку він створив власноруч. Дізнайтеся першими. Всім привіт, я Ілля Літай. Я запрошую всіх вас подивитись виступ на «Промінь живий». І, коротше, це буде круто.